От цікаво, чим Чаба зараз нас буде пригощати? А я знаю чим. Знаєш, да, чим? Ходімо, тобі покажу. Дуже смачний буде пиріг. Пиріг. Да, ну, я люблю пироги. Спілкуємось. Доброго ранку. Ірина. Доброго ранку, дорогенькі. Як я також. Проби. Добре. Тиждень. Добре. Да, тебе не вистачало. Дуже тебе не вистачало. Я вже є. Але, ти знаєш, мабуть, ми всі оцінили, наскільки важка у тебе робота. Ну, дуже добре. Хорошо. Як ти? Я, брате, нормально. Він сказав, що будемо готувати пиріг. Це правда? Що це буде? Сьогодні ми приготуємо банановий пиріг. Добре. Ну, Костя, а каже, да? Ну, да, на таком же он же похож, смотри. Банан є у нас? Є. Багато? Да. Тісто є, ще треба. На екрані дивись. Для приготування бананового пирога знадобиться тісто листкове, одна упаковка, банан 6 штук, крем-сир 250 грамів, масло вершкове 50 грамів, тростинний цукор, лимон 1 штука, апельсин 1 штука, ванільний цукор, мед 30 грамів, коньяк 50 грамів, цукрова пудра, яйце куряче 1 штука. Я готовий до... Розкочуй тісто. Давай, розпочинай. Пиріга з джунглів. Ну що? Давай, джунгл. Що треба робити? Джунгл белс. Давай. Багато бананів, смачних. Свято приближається, ароматний. Так що джунгл белс будемо робити. Що будемо робити? Все. Надо його нарізати, тому що ми будемо його чуть-чуть трошечки смажити і фламбірувати, да? Це я обожнюю робити. Да. То так і будемо. А ну, Чабік, підніми мені светрик. Підніму тобі ні, светрик. Просто светрик. Просто светрик. Так. Опа. Там у мене все нормально. Все, бачиш? Я не знаю, хто там этот, но асистирує у мене. Я бачу. Ірина Гуменко. Так. Чаба, всі треба банани? Скажи, будь ласка. Що? Чаба, всі треба банани? Та я думаю, один остав собі. Так, а давай, скажи мені, будь ласка, Чабіку, мені розкатати тісто, і ми зверху будемо робити ось ми таку будемо, як ти прикривати хочеш? От я хотів з тобою порадитися. Кажи. Що ми будемо? Будемо закривати чи смужками? Ну, я думаю, що з мушками більш красивіше буде. Да? Да. Давай зробимо з мушками, ми вже з тобою так зробили. Добре, давай. Да? Так. Смотри, додаємо сюди. Чаба, але вони банани так солодкі, цей дуже солодкий. Да. Давай бананчик зразу, одразу, щоб не горіло. Давай. Вже згоріло. Кричить, ти чуєш, як кричить. Зараз не будемо карамелізувати, так що все буде добре. Що, коротше, друже, це буде дуже довго. Давай. Матка-боска. Що ти говориш? Дуже багато бананів. Чистий джунгл. Джунгл белт. О, я вже наступив, то що упало, акуратно. Потому що на банані можна що? Послизнутися добряче. А це ми побачимо в процесі готування. Смотри, я тобі міну показую. Смотри. О, дякую тобі, друже. Обов'язково потрібно сюди додати часник. Лимонний пешник. Чесник не будемо, тому що ліду немає. Було б, ми додали сюди. А це у вас така фішка, да, коли ліля? Не любить. Ага, чому, ну такого я ніколи не роблю. Це якась афрокухня. Афрокухня? Не афрокухня, а джунгл-кухня. Джангл. Тростниковий. Досить. Цукор. Кон'ячку. І ще трошечки давай, нехай смажиться. Може додати... Додаємо костра, конечно. Вогню, да? Додай вогню, то ви кажете, додай вогнище. Конечно. Все, нехай. Я таке хочу скуштувати. Мені ну, конечно, а я теж. Ми все це робимо. Що ще? Буває, що ти не хочеш, ну так, да, буває тоді. Буває. Далі що будемо робити, скажи мені. Далі що ми будемо робити, давай ще одну начинку ми повинні ще робити. Одну начинку да. Треба зробити? Да. Це ще не все? Ще не все. Буде у нас, смотри, дивись, крем-сир. Так. Крем-сир. Я бачу. Це крем-сир, добре. От сюди потрібно додати. Цедру. Добре, зараз я... А намита? А намита, Костя. Ти миєш?
Да. Тільки обережно, щоб не дуже водити наляпано. Яка холодна вода. Водичка, що водичка, ти хочеш? Зима. Бачиш, як наче з колодязя. Додали лимонну кислоту, вона не темніє. Банан. Так, да. Так, це да. Правда. Прикольно. Це і на авокадо, якщо теж ви збризнете лимончики. Так можна зберігати. Та візьмі тут, мені кажеться. От сюди. Давай сюди. Треба сюди додавати? Ні, треба сюди, але тобі от, буде зручніше натирати на стілі. Так, ну що, в мене вже тісто викладаю. На стіл, так? Да? Стіл же? На столі. А, я понял. Ти на стілі натираєш на стілі на столі. Да? Так. А так? Так. Ось просто у нас одразу стильовий. А ти намазав? Звичайно, звичайно. У нас з тістом. Золота жінка. З тістом, з пирогами, Іра на тип. Ну що? Сюди додаємо. Смотри, трошечки. Ванільного цукру, мед. Ну що, натреш? Що? Ну, увесь треба, так? Три. Та я тру! Не тисни на мене! А чи не забагато солодкого там буде, скажи мені, будь ласка? Ні. Нехай так, ну що, жизнь солодка. Дивіться, я вже нарізаю оці полосочки. Все? І куди давай. Додавати, скажи мені, будь ласка, сюди? Давай, отак. І трошечки розчавлюємо от сюди. Давай, от так. Зараз примірюю. І давай трошки. О, нормально. Так. Апельсинного фрешу. Так. От так. Чави. Гарно. Розмішуй. Розмішуємо. Викладайте вже. Гарно є тут апельсин. Ну, файний. Розмішуй. Костик. І будемо зараз... Пломбувати, так? Ложка ніяка, чесно кажучи. Що таке? Так не поміняй. Що, Ірочка? Що? Давайте. Кость. Вау! Давай зробимо. Ні, давай, ти. Давай. Хочу. І йогу! Поїхали? Поїхали. О, давай. Ха! Давай. Ще давай. Що, не згорів? Багато води. А, горить. Горить, чуть-чуть. Горить. Да, але видиш, вона воду спустила. Да. Ну нічого, от це треба буде достати. Та горить зараз. Не нужна. Ти не горить. Вже ні, горить. Горить, вже погоріло. Добре. Погоріло вже. Погоріло, все. Вимикаємо. Ну, не так сталося, як гадалося. Да. Так, поїхали. Але в потенціалі, давай. Друзі, це дуже ефектно. Все отак палає. Горить, чаба так робить бананами, коротше. Я співаю пісень, вообще. Таке шоу. До речі, якщо вам треба фаєр-шоу на новорічний корпоратив, чаба і я, це просто огонь. Фаєрісти. Телефонуйте до редакції, замовляйте. Відіжмемо, я достану. Я достану, Юрочка. Давай я буду розмазувати, а ви давайте вже відливайте зайву рідину. Ні, я тогда достану. А, ти так будеш просто? Давай. Ну, давай. Давай, викладай. Ну, ставимо, з'їмо. З кашкою, видиш. Так. Ой, вибач. Так, все. Дуже гарно. Так. Буде дуже смачно. Ой, треба спішити. Цю смакоту доготувати і їсти. Все, дивись. Давай, смужки. Так, смужки кладу. Смужки, все. Так. Що, все? Розрівняв? А це куди? Давай. Так. Так, а потім це зріжемо. Да, прилипити. Так, да. Давайте прилипити. Допомагайте давай. Мені. Давай. А поки давай доробимо. Так, давай, Костя, допомагай. Я Костя, допомагаю. Костя, що нас збивай. Розбивай, збивай яйце. Тримай. Тримай. Тримай, да. Костик. Виделку там візьмеш собі, тримай. Добре. Вибач. Так, давай на тобі. Давай. Я собі беру. Угу.
Так. Ну, давай вот эти. Вот это давай відріжемо. Ні, зачекай, я зараз зроблю красиво. Я знаю, я всередину його. А я його всередину зараз, знаєш, як зроблю? Завернеш? Так. От так кружочками? Буде, ну, буде, як знаєш, така, як наче всередині. Тут треба слухати. Так, і останнє оце. Я як готова. А давай ще дві ось так. Давай, давай, звичайно. Так, було, так. Да? Тримай. Давай. Собі дві. Давай ось так. Ну, вот треба так. Вже мазати чи ні? Щас намажеш. Зараз будеш мастити. Щас намажеш. Давай, на, все, щас добре. Собі. Так, всередину. Так, достатньо, то все. Все, достатньо. Или хочеш? Давай, так, так, давай. Давай, все, є. Так, є? А тепер дивись, як я зроблю. Давай, то я зроблю. Ну, от це зайве. Так, так, зайве. Да, вот так, вот. Так, катнемо. А тут закрутимо, да? Так, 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 так. А це я все? Зараз дивись. Давайте, я вже намажу і відправимо. Супер. Ти вже можеш трошки, Костя, чуєш? Так, що я там не все. Можу підійти? Можеш, можеш, потрошечки. Так, бери, підходь. Так, куди я тобі зараз руку намажу? Давай, так. Все, супер, Ірочка. Золота. Супер, давай, як буде гарно. Давай. Красота. Угодь. Все, готування. Все, добре. Давай, оце ще швиденько так чик-чик. Та нормально вже відправляємо. Все, давай відправляємо. Костя, ми відправляємо, а ти нагадуй рецепт. Друзі, рецепт пирога з бананами. Розкажу вам саме зараз. Рецепт бананового пирога. Банан наріжте і смажте на маслі на пательні. Додайте лимонний фреш, посипте банан тростинним цукром, полийте коньяком, карамелізуйте, а потім фламбуйте. Далі слід крем-сир розчавити виделкою, покласти у нього цедру лимона та апельсина. Тепер вичавіть апельсиновий сік, додайте ванільний цукор, мед і добре перемішайте. Форму для запікання змастіть вершковим маслом. Покладіть у неї розкачане тісто, сирну начинку та банан. Накрийте пиріг тістом і змастіть яйцем. Випікайте у духовці за температури 180 градусів. Джангл пай. Джангл пай. Джангл. Банана. Ready, ready, ready. Банана пай. Джангл пай, джангл пай. О, о, яка вау, краса! Боже, він аж булькоти! Мати рідна, мав би заздрять. Повинен... Слухайте, ну ми його не будемо їсти, так ми його... А це кип'яток? Ми просто покажемо. Вережно, ще, так. Я покажу. Так. Боже, яка краса! Ні, ну якщо це робила Ірина з чабою... Аромати страшно. Просто неймовірні. Я ще, якщо можна, отак трошечки зроблю. Трішки, да, такі, щоб він був трішки притрушений. Да. Трошечки. Сніжний. Так. Так. Сніжний джангл пірог. Смачного, друзі, смачного. Доброго ранку. Усім смачного, дякуємо за нові цікаві рецепти чабі. Супер.